Чернігівський міський голова звернувся до розпорядників коштів під час наради в муніципалітеті у вівторок. Владислава Трошенко закликав пришвидшити роботу та рух по всім об'єктам, що заплановані на цей рік, у зв'язку з кризовою ситуацією на світових фінансових ринках. Передбачали світову кризу, вона була передбачена, коронавірус її підштовхнув. Далі що відбулося? Ви прекрасно розумієте, що на сьогоднішній день найбільша економіка світу – китайська. Значить, вона пригальмувала, зменшилося споживання нафти. Відповідно, падіння цін відбулося, тому що менше споживання, видобування таке саме. Тобто, фактично, це зумовило падіння цін. Далі ланцюгова реакція, яка вона ще не закінчилась, вона тільки почалась. Падіння всіх світових фінансових індексів. Я звожу до того, що дуже суттєвими є ризики збільшення курсу валют. От. І те, що стосується нас як міста. Тож, чим раніше розпорядники бюджетних коштів закуплять усе необхідне для дорожніх робіт, утеплення, а також покрівлі та обладнання, тим більше виграє місто від цього в майбутньому. Говорили на нараді також і про закінчення опалювального сезону. Владислава Трошенко висловив прохання до усіх управлінь та служб, які знаходяться в окремих приміщеннях, за можливості максимально економити на опаленні. Ми не економимо в лікарнях, особливо в дитячих пологовому будинку. Ми не економимо в дитячих садочках, ось ми опалюємо стільки, скільки потрібно. Школи, дивимося, ну, оптимальна температура, щоб була. Решта закладів, я вважаю, що якщо ми декілька мільйонів гривень зекономимо, при виході з опалювального сезону все буде правильно. Щодо підготовки до протидії поширенню вірусів, на сьогоднішній день місто закупило респіратори, запас антибіотиків, кисню, дезінфікуючих засобів, медпризначення та костюми для медичного персоналу. Замовлено зараз 1500 і ще додатково буде 1500-3000 буде костюмів захисних для лікарів. І взагалі питання номер один – це захистити лікарів, які, вірогідно, при поширенні вірусу вони найбільша група ризику будуть фактично контактувати з хворими. Інформації щодо тестів на коронавірус поки що немає, доповів під час наради начальник управління охорони здоров'я. За моєю інформацією, Міністерство охорони здоров'я зверталося до відповідних структур задля того, щоб вирішити питання щодо поставки тестів на територію України. Більше ніякої інформації в мене немає. Нагадаємо, з міського бюджету було виділено 400 тисяч гривень, аби доукомплектувати необхідними засобами інфекційне відділення другої міської лікарні. Саме туди будуть направляти у разі необхідності хворих. Для громадських приміщень закупили 100 стійок з дезінфекторами для рук. Увесь громадський транспорт за дорученням міського голови має проходити дезінфекцію та провітрюватися на кінцевих. У Міністерстві охорони здоров'я станом на ранок 10 березня повідомляють, що в Україні зареєстровано один лабораторний підтверджений випадок захворювання на коронавірус.